додатково. Так, сьогодні, дівчатка, у нас дуже така красива і цікава тема. Називається вона, в неї частиною, звісно, що композиції. Ми знаємо, що композиції і моделювання – це якби один такий творчий процес. І, власне, тема наша сьогодні звучить моделювання як творчий процес. Моделювання зачіски, стрижки і будь-чого, що ми там робимо на нашій красивій голові. Так? Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте взагалі, що таке, на вашу думку, що таке моделювання? Це якусь форму створити? Це створити якусь форму, цікаво, правда? Її можна створити на, ну, знаючи базову якусь техніку стрижок, так, щось придумати нове, цікаве. Ну, моделювання, мені здається, якось так цього слова, там мають бути присутні якісь такі, там, і хвиля, і щось таке. Чи... Ну, то так само і зачіска, так, то залежить, що ми створюємо, так? Тобто ми можемо зробити цікаву стрижку нову, ми можемо створити цікаву зачіску на основі знань по тих чи інших цікавих лініях. Також ми можемо дуже красиво доповнити це фарбування. Ми це знаємо, що це дуже великий має вплив, велике значення на загальний красивий образ. Отже, ми сьогодні будемо розмовляти, власне, про те, що ну, на моделювання, на процес моделювання, так, ще раз, що це таке, хочу уточнити вам два таких найбільш поширених визначення щодо моделювання. Моделювання зачіски – це є її утворення шляхом розробки в ескізі, а потім, звісно, що практично на волосі. Це одне таке визначення, а також моделювання – це оригінальне виконання зачіски з урахуванням направлення моди та індивідуальних особливостей людини. Ну, звісно, що і те є правильним, але ми з вами в першу чергу повинні розуміти, що коли ми створюємо щось нове конкретному індивідуальному клієнту, то воно мусить бути, власне, ідеально підібране саме під його зовнішність. Тобто, під що? Під його зріст, під його тілобудову, під форму обличчя, під довжину і структуру волосся, під що ще? Під його стиль, так? Наприклад, є такі випадки, коли ми, як перукарі, як дизайнери, бачимо, що клієнту щось би пасувало до обличчя, наприклад, той чи інший колір, та чи інша форма стрижки, але клієнт сам себе в цьому не бачить, не відчуває себе в цьому комфортно. Такі випадки також є, і ми тут при цьому теж мусимо це враховувати. Тобто ви бачите, наприклад, що клієнті дуже гарно буде в мідному контурі. Ну, але клієнтка себе взагалі не відчуває в цьому кольорі комфортно. Тоді ми не можемо її заставляти і казати, ну, отак лише так і не інакше, розуміємо? Ми мусимо щось середнє обирати, вже стосуючись також бажання клієнта. Так? Ну, і звісно, що ми сьогодні маємо з вами тут уточнити, що коли ми моделюємо щось нове, у цій темі ми з вами виясняємо ті чотири основні принципи під час створення якоїсь нової моделі зачіски. Так, давайте напишемо собі, що це чотири принципи. І перший принцип, як ви думаєте, на вашу думку, ну, на що ми б мали в першу чергу спертися, коли ми хочемо створити щось нове? Ну, чи вперше, чи не вперше, але один з тих чотирьох ви точно мали би мені якісь назвати. Це як підібрати клієнту зараз? Угу. Ну, створити щось нове. Ми говоримо про процес все ж таки моделювання. А моделювання – це, власне, і є такий, скажімо, індивідуальний підхід до клієнта в першу чергу. Ну, але ми отак з вами живемо в якомусь часі, так, просторі. І бажано би було, щоб ми спиралися на що в цьому часі? На стиль самий, чи? На відповідність до напрямку моди. Розумієте мене? Тобто, що я говорю? Ми кожного року з вами вчимо що? Мали б вчити, мали б звертати увагу на тенденції моди, тобто, власне, напрямки моди. Ми розуміємо, що мода – це така річ, яка постійно змінюється,
Або йде так по колу, що щось було модне, трошки потім десь відійшло, трішки потім знову з'явилося і так далі. Але, ну, наприклад, щось було модним в епосі рококо, ми можемо сьогодні сучасну зачіску створювати, спираючись на той період. Правда, ні? Ну, щось буде дуже складно. Так? Тому про що мова йде? Ми кожного року виясняємо про тенденції моди. Де ми їх можемо побачити, вивчити? Як ви думаєте? Думайте, я на той час напишу. На сьогодні вдихаю. А сьогодні ваша черга говорити. Дивіться, де ми можемо побачити напрямки моди? Тенденції моди, де ви як перукарі можете їх не тільки побачити, а навіть створювати самостійно. Де? На конкурсах. На конкурсах перукарського мистецтва ми самі, показуючи якісь зачіски, стрижки, фарбування, ми це все вже там несемо, щось нове. Правда? А також у нас ще є поняття шоу-покази, де також дуже часто щось таке креативне показують. І потім з того креативного обирають щось більш таке життєве, правда? Все-таки відкидають ту таку всю креативність і залишають більш щось таке зручне, комфортне і життєве. Тому, власне, про що мова? Про те, що саме на конкурсах, на шоу-показах ми можемо створювати і дізнаватися про нову моду. У фарбуваннях, у стрижках, у зачісках, так? Ну і потім, звісно, ми починаємо це опрацьовувати. На різних семінарах, на різних навчаннях, опрацьовуємо ці нові техніки і вже стосуємося, власне, їх, коли ми хочемо створити щось нове, щоб це відповідно було, ну, сучасним, модним, правда, а не просто створили там якусь таку зачіску, яка абсолютно нікому не сподобається в реальному теперішньому часі. Правда? Добре. Далі другий принцип, на що би ми мали ще звертати увагу, згадати трошки про закони композиції, що ми там говорили, особливо в третьому, скажімо так, законі, все-таки, ну навіть в першому перекликається, в третьому, власне, що, на що ми маємо звернути ще увагу, щоб ця зачіска була, яку ми створюємо, гармонійною, жила разом з клієнтом єдину ціль. Ну, дізнатися, куди саме вона йде? Так, ну, в принципі, так. Тобто тут мова йде про те, у нас звучить цей принцип, звучить так. Утворення єдиного ансамблю з костюмом. Ну, звісно, що ми в першому законі казали про призначення, а коли казали про призначення, то розуміли, що це мова йде про те, що куди ми йдемо з тою зачіскою і в чому ми йдемо, в чому ми уявлені, правда, ми створюємо гармонійний образ. І ми повинні розуміти, що все, коли ми моделюємо щось нове, ми маємо уточнити, так, власне, у цей момент куди, і уточнити загальний образ, щоб це виглядало так, десь гармонійно, так? Пишемо, значить, ну, це образно звучить єдиний ансамбль з костюмом, це мається з одягом, в першу чергу, одяг, взуття і все решта. Тому пишемо, пишемо, пишемо. Власне, про те, які є обличчя,
І що ми можемо пропонувати, так загально, так, не так дуже детально, але згадати, що в нас є скільки типів обличчя. Багато, в принципі, є. А загалом переховувати? Можна. Щоб ми уточнили, що можна, що не можна. Овальне, дуже добре сказали. Це саме правильне, саме ідеальна форма, так, обличчя. І ми, якщо нам таке попалося обличчя, це просто класно. Тому що ми можемо туди виконувати будь-що і не боятися, так? Виконувати будь-які стрижки, зачіски, фарбування, відкривати, закривати, що хочемо, те можемо робити. Але також повинні розуміти, що коли ми створюємо зачіску на якомусь іншому типі обличчя, не конче правильному, не ідеальному, то ми маємо наближувати, власне, до цього овального, правда? Добре. Далі, коли ми говоримо про неідеальні, то що ми маємо на увазі? Які тут обличчя, в принципі, відповідають? Ми знаємо, що квадратні, кругле, ромбовидне. Ще? Серцевидне. Серцевидне, або ми ще його, у нас може бути таке, якби трикутне. І також може бути серцевидне. Це з одного, як то кажуть, з одної серії. Добре, ще. А якщо ми говоримо про прямокутне? Прямокутне це означає, це воно квадрат це одне, одвіце. Квадратне це буде квадратне. А прямокутне це буде ось так. Ну то я вам на фігурах покажу, щоб ви зрозуміли. Воно буде називається видушене. Прямокутне видушене. Воно більше схоже до опального, чи там трошки. А воно схоже, але воно настільки видушене, ну тобто воно високе, воно тут по висоті, по вертикалі, воно дуже має велику вертикаль. І там треба чимось коректувати для того, щоб його зменшити. Тому що воно, власне, як би сказати, видушене і дуже часто худе таке обличчя. Його треба чимось доповнити. Ми зараз можемо трошки проаналізувати. Звісно, що коли ми собі от, власне уявляємо, от у нас є квадратне. Круглий я так образно намалюю, навіть вийшло вже. Далі, ну, овальне, то ясно, що ми маємо так от його десь приблизно. Потім трикутне в нас є. І роговидне. І роговидне в нас є. І серце. Ну, серце подібне, ну, добре. Ви хочете, щоб я намалювала вам сердечко? Добре. І дивіться, ще яке? А є трапеція, так? Ні, то трошки інакше називається. Називається трапеція. Всі забули? Що таке трапеція? Дивіться, є трапеція. Є отака. До трикутних, так, да, трикутних взагалі неправильно намалювали. Трикутних мав би бути отак. Отак. О, я щось просто про трикутних думала, не про обличчя. Отак виглядає трикутне обличчя. Загострене підборіддя і широке чоло і скули. А тут я вам намалювала трапецію. Це сама страшна форма обличчя, тому що це низ підборіддя ширше, ніж щоки, ніж вилиці і ніж чоло. Розумієте? Це така проблема, дуже проблема велика. І коректувати, як на мене, там треба подовженими стрижками в плані рапсодії, каскаду, щоб все отак от сюди закривало, лягало і так далі. Тобто такого обличчя відкривати я би взагалі не відкривала. Але також кажуть, якщо вже відкривати, то треба збільшувати об'єм на цій верхній частині. Ось тут. Щось збільшувати. Розумієте, що ми уявляємо, що це форма обличчя, так? Ось, це дуже така складна проблема. Тут може бути каскад, так? Якщо більше є щось робити. Запросто може бути каскад. Тут ідеально буде каскад, розумієте? Чим більше буде тут закрити, тим краще. По боках це все, щоб то все не було видно. Якщо відкривають, то власне, що має бути об'єм на верхній частині, і плюс я би, як завжди, рекомендувала щось асиметричне, тому що асиметрія завжди буде відволікати від таких типів. Ось тут, в круглому, в квадратному, завжди можна рекомендувати асиметрію без проблем. Це вже буде така змазана та форма, і ми ніяк, ну, не буде вже так кидатися, розумієте? Ось.
Щодо цього видовженого обличчя, ми розуміти повинні, що тут ну, найчастіше це просто навіть будувати гривку. Так? Так, може бути, як ви кажете, шторка, може бути просто чітка горизонтальна. Ну, гривка тут точно підійде. Але гривка, скажімо, така якась коса, не буде також дуже добре. Ну, треба дивитися. Тобто найчастіше тут зменшити. Зменшити, тому що воно дуже високе, по вертикалі воно дуже високе. Тобто найчастіше це ж ну, обов'язково додавання якоїсь гривки. Бажано, щоб вона була така, от, як я кажу, горизонтальна, ну, в крайньому разі така злегка овальна, але також треба дивитися, тому що овал також він буде видовжувати. А так як воно вже і так видовжене, то це може бути проблемою. Зрозуміли? Все, що там з трикутником, з ромбом, там треба, щоб отут на рівні підборіддя щось було, щось закінчувалося. Це може бути і боб, і каре, і подовжене каре, щось, що буде закінчуватись на його рівні, і доповнювати його, і не показувати. Зрозуміли? Ну, тобто, ми про обличчя ще будемо окремо собі згадувати, але так собі образно згадали про те, що, власне, це має значення. Тут і трикутники, і тут просто більш чіткіше, тут просто заріз волосся. Чому є серцеподібна форма? Тому що там такий заріз. Але так і загалом майже всі не зміняться. Так? Давайте тепер підемо до цього четвертого принципу, який нам каже про що. Як ви думаєте, що ми ще тут таке не врахували? Коні. Правда? Ми під час моделювання, під час створення чогось, ми зважаємо на що? Ми, по-перше, зважаємо на природний колір клієнта, якщо вона з ним прийшла з природним. Так? Зважаємо на це, що, ну, тобто, або на природний, або на той, з яким прийшла. Тобто, так чи інакше, клієнтка, яка опинилася в нас в кріслі, вона має або натуральний відтінок, або має якісь фарбовані. Тобто якась база на ній є. І ми тоді просто відштовхуємося від тої бази і дивимося, чи при моделюванні нової стрижки, зачіски ось нашого нового задуму, чи вона чи нам потрібно залишити те, що є, і в нас це влаштовує. І ми підбираємо вже форму нову під той колір, який вже є. Чи ми навпаки розуміємо, що тут треба щось змінити. Освітлити, додати щось яскравого там і так далі, затемнити. Вже дивимось по бажанню, в першу чергу, так? Колір, я просто пишу колір, ви далі собі розумієте, так? Тобто, до чого я веду? Власне, що ми, розумієте, повинні, згадуючи собі про кольори, що в нас світлі кольори додають об'єму. Темні кольори навпаки додають чіткості, зменшують, там, видовжують і так далі. Яскраві вони такі доволі універсальні, не завжди привертають увагу, вони завжди надають такої також чіткості, ну, яскравості. Я маю на увазі ну, теплі кольори, так, золотистий, мідний, каштановий, там навіть якісь червонуваті відтінки і так далі. Тобто, отакі основні принципи, їх є 4 і ще раз. В першу чергу спираємось ми на те, що зараз актуальне, на ті напрямки моди, які є саме зараз актуальні. Також на те, що це має гармонувати з загальним не тільки костюмом, то навіть можна сказати про стиль клієнта, про те, в чому вона зазвичай себе відчуває комфортно, бо навіть ви створюєте якусь щоденну нову стрижку, так? Ви маєте визнати сферу діяльності того клієнта акуратно. І зрозуміти, в чому найчастіше вона ходить одягу та взагалі її стиль, так? Чи вона любить тільки джинси і кросівки, чи вона любить сукні і шпильки і все решта. Тобто тут треба подумати, уточнити. Так? От. І відповідно тоді ви вже гармонійно зможете підібрати наступну форму тої стрижки, наприклад. Так? Ну, чи якщо це зачіска, це куди вона з неї йде, яка мета і так далі. Зрозуміло? Тип обличчя ми вже обговорили, і колір. Так? Кольорами можна дуже багато і коректувати, і додавати такої ізюминки в зачіску. Так? Колір дуже багато може змінювати. Стрижка, одна і та сама стрижка, наприклад, вона зовсім по-різному буде виглядати на різних кольорах.
І на якомусь вона буде дійсно яскравішою, цікавішою, а на якомусь вона буде просто от такою стрижкою. Так? І так само зачіска. І будь-який елемент в зачісті, він зовсім по-різному дивиться на різних дітей. Ми вже знаємо, що всі елементи, які ми вчили з вами, легкі, тобто всі локони, всі хвилі, плетіння, завжди будуть дуже добре виглядати на світлому. Все, що компактне і компактне і таке чітке, має таку геометричну форму, наприклад, кулі, циліндра, маю на увазі, що це бабети, валики, равлики, вони всі дуже красиво будуть виглядати на чіткому темному фоні, так? І також знову згадуємо, що коли це яскраві кольори, це мідні, золотисті, вони завжди, будь-яка форма, і плетіння, і бабета, і валик, і хвиля будуть красиво виглядати. Правда? Ось, і тому, отаке завершення. Маємо розуміти, що це має подобатись клієнту, тому має бути в тому зручно. Ну і ми маємо використати всі ті основні принципи, їх уточнити, для того, щоб ця власна зачіска була гармонійною. Нова, яку ми створюємо. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи всі перукарі можуть це робити? Можуть створювати і нове, моделювати? Ні? Чому ні? Обґрунтуйте. Ваша відповідь правильна, але я хочу почути, чому. Мені здається, що я ходила теж на стрижки, і мало хто уточнював по цих чотирьох пунктах. Ну, це по-перше, але по-друге, що... Я сама теж так забуваю ці чотири пункти. Так. І я хочу довести просто це до відома, що, по-перше, це не кожному дано. Не кожному майстру це дано. Є майстри, які це чисто інтуїтивно відчувають, в принципі, від природи. В них є такі дані, що вони бачать оце все. Але це також можна набути, але для того, щоб набути, треба працювати дуже так ретельно. Це починається з того, що ми вивчаємо детальну всю базу. Базу стрижок, базу фарбування, базу зачіску. Після цього ми уважно спостерігаємо в процесі нашої роботи за тими клієнтами, за тими їхніми контурами обличчя, за тою структурою волосся, за кольорами і дивимося в зеркало, наскільки ми то відчуваємо і бачимо. Тобто не всі це можуть робити, але при великому бажанні цей досвід набувається. Так? Якщо уважно працювати, якщо старатися мати велике бажання, це з часом. Ви будете потім бачити автоматично і, звісно, що зможете створювати і моделювати багато нового. Але це залежить від вас, наскільки ви будете сильно хотіти чогось в тому плані досягнути. Зрозуміло? Якщо нема запитань до цього всього, то можемо завершити. Все. Це все.